Вітаю учасники міжнародного форуму «Трансформації в освіті. Виклики і перспективи». До вашої уваги доповідь на тему «Цифрові інструменти формувального оцінювання». Я Світлана Доценко, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри інформаційних технологій Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Ціннісні орієнтири нової української школи, нові державні стандарти освіти – вимагають нових підходів не лише до організації освітнього процесу, а й до оцінювання навчальних досягнень учнів. Зигмунд Фрейд казав, якщо людина оцінює свої цінності, то вона бажає бути щасливою. Це її зусилля підтримати власні ілюзії, підкріпивши їх аргументами. До завдань оцінювання відносять порівняння дійсного рівня досягнутих компетенцій з очікуваними знаннями та вміннями, надання допомоги учням в ухваленні рішень щодо подальших дій. Щодо характеристик ефективного оцінювання, то до них відносять те, що оцінювання має відбуватися вчасно, якомога ближче до часу завершення викладання навчального змісту. Оцінювання не має обмежуватись завершенням навчального курсу, оцінювання повинно орієнтуватися на майбутнє, і оцінювання повинно мати системний характер, бо лише в такому випадку, в такому разі вплив його на процес освіти буде стійким. Що ж таке формувальне оцінювання і для чого воно потрібно в новій українській школі? Ну, по-перше, формувальне оцінювання вже пройшло, як би сказати, апробацію в початковій школі відповідно до пункту 28 державного стандарту початкової освіти, отримання даних, їх аналіз та формування суджень про результат навчання учнів здійснюється у процесі формувального та підсумкового оцінювання. Метою формувального оцінювання є відстеження особистісного розвитку учнів і ходу опанування ними навчального досвіду як основи компетентності та побудови індивідуальної освітньої траєкторії. Метою підсумкового оцінювання є співвіднесення навчальних досягнень учнів з обов'язковими очікуваними результатами навчання, що визначено державним стандартом освітньої програми. Державний стандарт початкової освіти, методичні рекомендації Міністерства освіти і науки України, Закон України про повну загальну середню освіту визначають формувальне оцінювання серед основних різновидів оцінювання. Отже, як впроваджувати формувальне оцінювання? Ну, по-перше, формувальне оцінювання – це оцінювання під час навчання і для навчання. Дуже багато є визначень серед вітчизняних науковців, закордонних, але все ж таки міжнародні експерти наголошують саме на формувальному оцінюванні, як і на ефективній стратегії підвищення рівня навчальних досягнень учнів. Дедалі більше уваги цьому оцінюванню приділяють деякі українці, ну і саме вчителі практики. Елементами формувального оцінювання є вироблення зрозумілих учнями цілей на певний період навчання, надання і отримання учнями конструктивного зворотнього зв'язку щодо їх навчальних досягнень відповідно до визначених цілей, і коригування вчителем навчального процесу відповідно до результатів і навчального поступу учнів. Формувальне оцінювання є важливою частиною процесу навчання та успіху учнів. І саме цифрові інструменти можуть допомогти ефективно організувати цей процес. Зараз на слайді ви бачите онлайнові інструменти та мобільні додатки формувального оцінювання, зокрема, класифікацію сервісів для організації формального оцінювання. Це, по-перше, створення група сервісів щодо створення вікторин, опитувальників, онлайн-тестів. Це віртуальні дошки. Це сервіси для створення інтерактивних завдань. Це сервіси для створення хмар слів. Сервіси для створення карт знань. Сервіси для створення інфографіки та візуалізації інформації. Google-сервіси – це Google-документи, Google-презентації, таблиці та форми.
сервіси для видання щоденників та журналів. Розглянемо конкретно деякі з них, які є більш популярними серед вчителів практики. Віртуальні дошки. Ще їх називають стіни, інтерактивні онлайн-дошки. Вони перше з'явилися у 2006 році та й сьогодні продовжують набувати популярності у педагогів. Онлайн-дошки – це інструменти для навчання, завдяки якому можливе поєднання тексту, зображення, відео, аудіо в інтерактивному форматі. За статистикою, найбільш популярною є сервіс Padlet, де можна створити інтерактивну дошку. Padlet це має інтуїтивний інтерфейс, дуже легко з ним працювати. Вона може бути використана для проєктної роботи, спільної взаємодії, індивідуальних завдань чи як інструмент збору інформації для всіх учасників процесу в одному місці. Але безкоштовно можна створити 3 онлайн-дошки, що, я думаю, буде... Є і недоліком цієї платформи, але все ж таки вчителі все ж таки її полюбляють і використовують. Для реєстрації на сайті padlet.com можна використати електронну пошту або наявний аккаунт в Google. Наступний сервіс для організації формального оцінювання є Google Форми. Це безкоштовний інструмент для збирання інформації з допомогою опитувань, форм зворотнього зв'язку і тестування. Розглянемо переваги, яких все ж таки багато, щодо Google Форм. По-перше, це форми легко створювати. Інтерфейс зручний і зрозумілий, простий у використанні, сервіс безкоштовний. Форму не треба завантажувати, пересилати учням, отримати від них заповнений паперовий варіант. Учні працюють за посиланням або за QR-кодом. І ви вже отримуєте готові відповіді. До третьої переваги віднесено те, що форма зберігається в хмарі і не буде втрачена, тобто вона доступна за посиланням. Якщо пошкоджується пристрій, тобто можна все ж таки вийти через інший і все буде збережено. Четверте – це форма, адаптована під будь-які мобільні пристрої. Працювати, створювати, редагувати, переглядати можна з телефону, планшета тощо. Наступні переваги Google Form – це те, що важливо, що у випадку використання форми не потрібно тиражувати паперовий матеріал для опитування всіх учнів. Форму зручно використовувати за потреби проведення асинхронного дистанційного навчання. Суттєвою перевагою даного сервісу є те, що йде автоматична перевірка результатів, завдяки чому школяри отримують інформацію про наслідки одразу своєї діяльності після проходження тесту. Коли це важливо, що саме інтерес до результатів роботи йде найвищий. Результати опитування зберігаються постійно доступні в інтернеті, і результати опитування автоматично не лише опрацьовуються, а й представляються у вигляді узагальнених діаграм певної статистики. Наступний дуже популярний цифровий інструмент щодо організації формувального оцінювання – є Plickers. Це мобільний додаток для вчителів, що допомагає організувати опитування під час уроку. Учні отримують спеціальні картки-бланки з варіантами відповіді ABCD. Вчитель задає запитання, і учні піднімають картку тою стороною, які вони вважають правильний варіант відповіді. Вчитель піднімає картки, вчитель сканує камеру смартфоном, і вже в своєму телефоні бачить результати опитування. Plickers дозволяє аналізувати результати окремого учня або вивчати статистику усього класу. І зазначу, що додаток є безкоштовним. На завершення своєї доповіді хочу розглянути алгоритм створення оцінювання з допомогою сервісу Kahoot. Щодо статистики, то 47% американських вчителів початкової та середньої школи використовують Kahoot у навчанні. Більше 50% американських учнів використовують Kahoot щомісяця. Kahoot налічує 24 мільйони активних облікових записів та більше 250 мільйонів онлайн-тестів. Початок роботи. Перше, потрібно перейти на сайт kahoot.com,
Друге – зареєструватися на сайті або увійти у свій обліковий запис. Третє – щоб створити тест, натиснути «Створити» на ВК-код у правому верхньому кутку. Зараз на екрані ви бачите вікно для створення запитання для тесту. Потрібно додати текст та медіа до запитання. Потім додати варіанти відповіді до запитання, їх повинно не бути більше 4, за бажанням змінити час на відповідь та максимальну кількість балів. І ось ви на екрані вже бачите зразок заповненого запитання, зображення, 4 варіанти відповідей. Крім того, в тесті можна використати такий тип запитання, як правда-неправда. І зараз ви на екрані бачите зразок вже заповненого такого запитання на правду-лож. Для налаштування тесту у лівому верхньому кутку потрібно натиснути кнопочку «Налаштування», ввести назву тесту, опис за бажанням та видимість, тобто активний або неактивний тест. Також можна обрати музику із запропонованих, яка буде грати під час проходження тесту. Щоб почати гру, потрібно обрати тест із списку ваших тестів та натиснути «Play», тобто «Грати». Далі пропонується обрати режим гри. Їх пропонується 2 режими – класичний і командний. У класичному режимі кожен грає самостійно на своїх пристроях. У командному режимі учні об'єднуються у декілька команд. Кожна команда відповідає на питання з одного пристрою. Після цього генерується код. Код для підключення до тесту з'являється на екрані, тобто можна ввести або цифровий код, або можна відсканувати через QR-код. Крім того, учні можуть ввести цей код на сайті kahoot.it або через мобільний застосунок Kahoot. Коли всі учні підключилися, натискаємо кнопку Play, починаємо, тобто йде гра. Після проходження тесту вчитель зможе подивитися статистику та результати окремих учнів або команд, або можна цей звіт завантажити та роздрукувати. На завершення хочу сказати, що широкі можливості для реалізації формувального оцінювання розкриваються саме з використанням цифрових технологій. Цифрові інструменти різних типів можуть застосовуватися на різних етапах уроку в залежності від мети формувального оцінювання, а їх використання допоможе підвищити мотивацію та заохочувати учнів до навчання. Ми вам всім бажаємо успіхів у використанні цифрових технологій і дякуємо за увагу.